Так, зі Львівщини Ярема Венгринович заїжджає до Тернопільської області. Останні кілометри своєї подорожі велосипедист долає під дощем. Першими на Тернопільщині Ярему зустрічають жителі Зборова. Слава Україні! Героям слава! Дуже радий вас бачити, дуже дякую, що зіграли пісню, що розказали про історію, дуже цікаво. Хлопець каже, в дорозі 23-й день і почувається добре. Я думав, що набагато важче буде, але, в принципі, досить добре. Тільки сьогодні щось холодно. Далі Ярема вирушає до Озерної. Це остання зупинка перед фінішом. Тут до велосипедиста долучається ветеран російсько-української війни Сергій Коновал. Чоловік каже, також був організатором благодійного велопробігу, в якому разом з українськими велосипедистами проїхав 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Це є і популяризація велоспорту, це є і налагодження навіть на міжнародному рівні контактів, тому що сьогодні він приїхав з Бельгії, і в Бельгії багато хто теж тепер буде знати про Україну. До Озерної разом з Яремою приїхали його батьки. Кажуть, супроводжують сина на завершальному етапі подорожі. Ми скоро зрозуміли, що він це дуже хоче і що нам тільки наша роля є його підтримувати. Всі акценти ставили на безпеку, щоб це пройшло безпечно, надійно, що він добрався до фінішу, так як він запланував. До Тернополя велосипедист їде зі швидкістю 40 кілометрів за годину. Каже, тримати швидкість допомагає вітер. О 16:45 Ярема Венгринович заїжджає на театральний майдан Тернополя. Тут його зустрічають тернополяни, рідні та друзі. Також на фініші Ярему чекає його дівчина Тетяна Закревська. Підтримувалися, переживалися постійно, але все вдалося, без пригод зайвих. Зустріти Ярему прийшов тернополянин Ігор Дуда. Каже, знає родину хлопця, адже Венгриновичі, як і він, мають лемківське коріння. Дуже приємно зустріти в Тернополя бельгійця українського походження і українця лемківського походження. Бо справді він якось піднімає дух і України, і Лемківщини. За понад три тижні Ярема Венгринович проїхав 8 країн Європи. Каже, до поїздки з тренером готувався більше року, адже професійно велоспортом не займався. Маршрут прокладав сам. За день проїжджав до 150 кілометрів. Берлін, Прага, Відень, Будапешт, через Краків ще теж їхав, Львів і тепер остання зупинка Тернопіль. Директор благодійного фонду «СОС Дитячі містечка Україна» Сергій Лукашов каже, за гроші, які зібрав під час поїздки Ярема Венгринович, облаштують притулок у Сєвєродонецьку на Луганщині. Там надаватимуть допомогу матерям і дітям, які втратили житло під час війни. Діти з мамами разом будуть перебувати до 6 місяців. І протягом цього часу наша організація «СОС Дитячі містечка Україна» як фахова організація соціального супроводу сімей в кризі буде займатися реабілітацією цих мам, щоб вони через 6 місяців виходили самостійними, незалежними, могли працевлаштуватися і піклуватися про дітей самостійно. Він зібрав приблизно 9107 щось євро, плюс він ще зібрав десь приблизно 10 тисяч євро речами, подарунками, які теж підуть на вразливі сім'ї в Луганській області. Далі Ярема Венгринович планує поїхати на Луганщину, де й мають відкрити цей притулок. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.